У світі мільйони вірусів, а вивчені лише декілька тисяч. І ті постійно мутують. За такими змінами фармацевти не встигають. Всі РНК-віруси, вони швидко змінюються. Ну і це ми бачимо з вами поза студію. Ну, уявіть собі, досі ніхто не придумав прививки правильно від застуди. SARS-CoV-2 – винуватець сучасної пандемії теж із сімейства РНК-вірусів. Тільки в Україні від нього постраждали майже 2,5 мільйони людей. Не існує молодильного яблука або срібної кулі, яка би могла врятувати, яка би 100%, включаючи вакцинацію. Пошук ефективних засобів боротьби з вірусами триває десятиріччями. Так, у 70-х від грипу капали в ніс інтерферон – це стимулятор імунної системи. Потім з'ясували, що даремно. В цю пандемію чудодійні властивості приписували вітамінам. Під час таких епідемій є ренесанс аскорбінової кислоти або там вітаміну D. Півтора року назад рекомендувався і вважалося, що він може профілактувати ковід. Але потім британські дослідження, вже чіткі рандомізовані клінічні, показали, що ні. Тепер українські медики мають чіткі алгоритми лікування, каже Юрій Кучин. Населенню радить вчасно звертатися по допомогу та вакцинуватися, адже це знижує ризики хворіти тривало і тяжко. Змінюється вірус і змінюється реакція людини на вірус. Ми до нього звикаємо. І зараз симптоми коронавірусу дедалі більше схожі на звичайну респіраторну вірусну інфекцію. Не так вже й легко відрізнити, особливо під час сезонного підйому запальних захворювань. Чи це є коронавірус, чи це є якесь інше захворювання. Ректор медичного університету заспокоює, і ця пандемія має закінчитися хвиля за хвилею і так до повного штилю. Ті хвилі, які будуть в подальшому, будуть меншими, і, можливо, якусь хвилю ми просто перестанемо помічати. Своїм досвідом і знаннями Юрій Кучин ділиться з глядачами онлайн-проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». Я вважаю, що це надзвичайно корисно, що і мені надзвичайно подобається, що до цього проєкту долучають насамперед лікарів. Повна версія вже у відкритому доступі на сторінках фонду у соціальних мережах. За все время работы проекта «Спроси у доктора» на диджитал-площадках фонда Рината Ахметова состоялось более 40 эфиров, охваты которых превысили 16 миллионов.